Миколаївські правоохоронці викрили групу шахраїв, які ошукували громадян під приводом надання допомоги у сфері працевлаштування та ріелторських послуг. Відносно чотирьох злочинців вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Встановлюються і інші жертви протиправних дій аферистів. Шахраї наживались на довірливості громадян та отримували від своїх жертв різні суми грошей, укладаючи для цього фіктивні угоди з дотриманням всіх необхідних, на перший погляд, юридичних вимог. А ошукані миколаївці, остаточно втрачаючи зв'язок із зловмисниками, звертались по допомогу до поліції. Схема дій була приблизно однакова. Ошукані громадяни дізнавались про шахрайство згодом, коли розуміли, що очікуваного результату від співпраці з такими агенціями не отримують. Нам предложили три варіанти квартири. Ми встановились на одному варіанті – двохкомнатній квартирі стоїмості 1800 в місяць. Плюс договор треба було ставити залог 1000 гривень. Чому я якби довірилась? Тому що я працюю в сітєвій компанії, і у нас теж реєстрація 150 гривень. Все по-чесному, все. Тепер я вже розумію, чому люди нам не вірять. Злочинців знайшли. Під час обшуку було вилучено фіктивні документи, печатки, кліше різних суб'єктів підприємницької діяльності, сім картки мобільних операторів, чорнові записи обліку злочинної діяльності групи та інші речові докази. Затримано групу осіб, в тому числі громадянина Російської Федерації, які протягом тривалого часу на території міста Миколаєва займалися шахрайськими діями по заволодінню майном громадян. Дійсно, зазначена група використовувала шахрайські методи. Аферисти налагодили свій злочинний бізнес на досить високому рівні. Для цього спеціально були орендовані офісні приміщення, підібраний персонал, виготовлена документація та печатки. Також мав місце і розподіл повноважень. На сьогодні розслідується кримінальне провадження. Затриманим загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.